Спорт, він формує наполегливість, цілеспрямованість і впевненість. Кожен учень завжди намагається досягати або рівнятися на своїх тренерів. І нам би дуже хотілося сьогодні, дорогі дітки, щоб ви, беручи участь у цьому турнірі, згадували або рівнялися на того, чиє ім'я носить цей турнір – Дар'я Свобода. Я впевнений, що їй буде приємно і всій школі, і нації, коли ви здобудете свої перемоги на чемпіонатах України, Європи, світу і Олімпійських іграх. Юні учасники, я вам хочу сказати, що сприймайте цей турнір як свято, що ви на цьому турнірі як маленькі зірочки, які тільки-тільки піднімаються і світяться. Тому я вам бажаю відчувати щастя від того, що ви виступаєте, гарно, красиво показати, що ви можете, так, щоб цей турнір для вас запам'ятався на все життя. Дякую і бажаю успіху. Keep a song. Life is pretty in a black grenade. Like this is fist, try to brag. Time up, don't speak. All the crew line up for the drum beat. For the drum.
Хто у нас Анна Дем'янова? Далі Згоби вручає нашого переможця медаль нашого турніру імені Згоби. Радуємо.